Южницька громада у жалобі. 4 жовтня в останню путь провели захисника України Олександра Лановенка. Траурна церемонія відбулась біля пам'ятника захисникам вітчизни. На прощанні були присутні побратими, рідні, знайомі, управлінці та жителі міста. Олександр став на захист рідної країни в квітні 2022 року. Був старшим сапером 1-го інженерно-саперного відділення інженерно-саперного зводу військової частини А-7395, старшим матросом ЗСУ. Я його не знала, лише прийшла, тому що треба віддати шану. А що ми можемо зараз зробити? Дуже багато гине, і так як я не можу піти воювати, то хоч прийду. У нас теж і племінники воюють, і хрещеники воюють. Дуже важко перенести смерть рідних, сина, батька, чоловіка. Дуже важко підтримки їм. Я намагаюся ходити на кожне прощання, тому що я вважаю, що це, ви знаєте, ну, таке моє, може, покликання душі, це по-перше. І, по-друге, я вважаю, що це потрібно робити, тому що ну, люди віддали своє життя для того, щоб ми тут жили, наші діти жили. І треба вшановувати. Взагалі, я вважаю, якщо чесно, що, на жаль, чомусь в нашій громаді немає кожного дня хвилини мовчання, як це буває там в інших містах, да, коли ми іноді нам попадаються ролики, де на все місто лунає хвилина мовчання о 9-й годині ранку. І я вважаю, що це потрібно зробити на третій рік повномасштабної війни. Побратими Олександра розповідають про його рішучість, досвід, відповідальність та відвагу, вміння жартувати навіть у найскладніші часи. Завжди перший йде сапер, бо без сапера не одна піхота, не одні штурмовики, ніхто не піде перший, бо всі ці території фронтові, вони засмічені кацапськими різними або вибухонебезпечними предметами. Він тисячу разів виходив на різні задачі і виконував їх бездоганно. Але, на жаль, в цей раз. Але він задачу виконав перед тим, як загинув. Перші дні з 22-го року ми з ним познайомилися десь в квітні місяці. І з того дня, з квітня до 22-го і по цей час, до 30 вересня, ми завжди були разом, їли з одної каструлі. Це для нас дуже велика втрата. Загинув Олександр Лановенко 30 вересня біля населеного пункту Ольгіївка Бориславського району Херсонської області під час виконання бойового завдання від ворожого БПЛА. Загиблому військовому було 50 років. Вічна пам'ять та шана герою.